Звернення депутата Івано-Франківської обласної ради Ольги Федишиної до Кабінету міністрів із проханням врахувати потреби Прикарпаття при розподілі коштів, які передбачені в держбюджеті на 2016 рік для ремонту доріг, не залишилось поза увагою. За словами обраниці, сьогодні є певні зрушення. Станом на сьогодні потреба у фінансуванні ремонту доріг області складає 1 мільярд 900 тисяч гривень приблизно. І це при тому, що ми, за попередніми даними, наша область мала би отримати з державного бюджету лише 260 мільйонів гривень. Зараз, за більш новою інформацією, начебто така сума має бути не менше, ніж минулого року, тобто це понад 400 мільйонів гривень. Кошти в першу чергу будуть виділені на продовження ремонту стратегічних доріг для Єврокарпатського регіону, а саме Татарів-Кам'янець-Подільський, Мукачеве-Львів, Стрийма-Малига. Крім того, на засіданні комісії звучала вимога про необхідність ремонту територіальної дороги Івано-Франківськ-Надвірна. Ця дорога, на жаль, не має статусу загальнодержавної чи національної, це лише територіальна дорога, але при тому на ній просто величезний пасажиропоток і поток автомобільного транспорту. І тому мною було порушено питання і пропозиція до керівництва Служби автомобільних доріг, можливо, перевести цю дорогу із статусу територіальної до статусу загальнодержавної, по-перше, а по-друге, так само туди спрямовувати кошти. Тому що дорога розбита, і навіть депутати, так само мої колеги по комісії, підтвердили, що їхати цією дорогою просто неможливо. Також була озвучена пропозиція виїжджати на інспектування доріг для перевірки їхнього стану, а вже відтак здійснювати розподіл коштів для раціонального використання. На мій запит, який був озвучений, і подяка, за які сьогодні прозвучали від керівника саду, про кошти, які були використані минулий рік з усіх джерел на ремонт доріг. Я такі узагальнені дані маю, я думаю, що можна було б їх довести до широкого загалу. Люди, платники податків, мають знати, куди кожна копійка спрямовується, які дороги були відремонтовані. І так само, крім того, що потрібно мати дані про наявність коштів і їх спрямування, так само ми всі повинні жорстко контролювати їх цільове використання. Члени комісії підтримали ще одну пропозицію про включення до нової редакції регламенту Івано-Франківської облради положення про електронні петиції, що дозволять представникам органів місцевого самоврядування та окремим громадянам, які вирішують питання своїх населених пунктів, публічно звертатися до обласної ради Прикарпаття.